Росія розглядає сценарій теракту на Запорізькій АЕС, який спровокує викид радіації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час відеозвернення у Телеграм. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. У разі підриву окупантами Запорізької АЕС рівень поширення радіації залежатиме, зокрема, від вітру та погодних умов, розповів Суспільному завідувач лабораторії Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Костянтин Сімейко. Від розвідки, куди вітер подує, яка сила вітру подує, і чи буде це дощ, це буде чи спека, чи інші якісь умови. Тут тисячі різних факторів, які впливають на цю всю річ. Якщо буде вітер, наприклад, там східний, то більш постраждає якраз Росія, і вони собі зроблять дійсно таку ведмежу послугу і все. Якщо вітер буде там північний, інші області постраждають. Дивлячись, яка сила вітру, і дивлячись, яка напрямок вітру. І, на жаль, загроза є.